Доброго здоров'ячка! Низько з вами поговоримо за дейотацію. Що то за чудне слово, та й чого так часто споминав, коли розказував дещо за кушницю. Туйка треба зайти здалека. Давайте си нагадаємо, що суть таки йотовані голосні. Ото є така буква, яка репрезентує комбінацію звуків «й» та якогось голосного. Так і маємо «й» та й «а» тут буде «я», «й» та й «у» буде «ю». Так? Та слово «синьоє» можемо фонетично записати «сяк». Ну, а тепер мало ліпше розуміємо функцію тої букви «ай». Ну, а дейотація – ото є така генеральна тенденція, коли звук «й» у бесіді в специфічних містах пропадає геть. І це характерно не лише про мій діалект, це характерно про всі язики, в принципі, і не лише на звук «й», і це фунгує і на другі звуки, просто звуком «й» це само легко пропадає. Ну, у верхніх тичах боржа ведемося родив та й виріс, і це замітно дуже сильно. То приблизно туйка. Тамки звук «й» випадує у позиції, коли маємо голосний звук «й», а пак за ним ще один голосний звук. Наприклад, у тому самому слові «синьоє» записую госяк, видите? Та цей звук «й» вицить у мене випадує гет. Я кажу «синьоє», гіби того «й» там не було. Ну, у сякій позиції звук «й» поміж двома голосними випадує гет. Зато я пишу «зеленоє», або кажу «зеленоє». Зато я пишу «моя», або кажу «моа». Зато я пишу «шия», або кажу «шия», бо так у нас справді говорять. І це будете дуже добре чути, кіт знаєте хоч когось із Кушниці, з Лисиче, з Кирицьок, з Березників, з Бронька, з Сухої, випіть, коротше. Айбо на сьому не конець. І це я лише кажу за місто, де ця дейотація є дуже сильною та й замітною. Айбо майслабенька дейотація є скоро у всіх наших діалектах. Самий легкий приклад якраз слово «дякую». Тут теж етимологічно мало би бути «дякую», но почти у всіх наших діалектах там звук «й» вимінявся на звук «в». Значить що? Значить пробігла дейотація, бо ми звук «й» вишмарили. Та много ко каже «дякую», а у мене дома там буде домак пусто. У нас кажуть «дякую». Будете чути там просто два окремі «у» кінці слова. Дякую. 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 Так само такі форми гі мною, тобою, рукою теж суть результатом дейотації, яка пробігла ще доста давно. Бо етимологічно там мало бути мною, рукою, ногою. Та й повно того маємо і у сусідів. У западнослов'янських бесідах, наприклад, праслов'янське «пояс» стало просто «пас». Праслов'янське «добрая» стало чеським «добра». У послідньому видимо аж два голосні звуки золялися у один довгий «а». Закид, наприклад, у мене в слові «дякую» унися не золяли і обсталися ще двома окремими «у». І це було накруто за дейотацію. Всім красно дякую. Напишіть мені в коментарях, які сте запримітили щось похоже, інтересне у бесіді вашої родини, або ваших сусідів. Майтеся! Красно дякую всім читавим фатьовам за поддержку на Патреонове.